скажи чесно, чи ти розумієш, що харизма, яка тобі так подобається, харизмі можна навчитися? Не думала, це врождене. А чи бувають люди, кому при народженні нічого-нічого класного не надавали? Я думаю, ні. А можливо, саме така, як ти є зараз, комусь подобається? Іншими словами, на що така дівчина, як ти, в твоїй голові, може розраховувати? 40+. 40+, тому що їм вже байдуже? Я не знаю. Мені 43. Я не знаю. Тобто я вже можу на все, що залишилося, розраховувати. Ну, понимаете, я ж теж не хочу бути вот этим как раз мусором, который только и остался. Моя дорога, ну Боже, ну що ж ти таке говориш? Ти не можеш так людина себе не цінити, не поважати і не любити. Перед ними гарна дівчина сидить. І таке щось говорить, про що я не розумію, звідки ти це взяла.